Зняти стрес та напругу піском. У Дніпрі для підопічних міського територіального центру провели майстер-клас з піскової анімації. Це новий вид психологічної реабілітації. Пісок – унікальний природний матеріал, який має заспокійливі та розслабляючі властивості, кажуть психологи. Деталі у наших журналістів. Вначале они знакомятся, они начинают контактировать с песком, они его начинают трогать. Ведомый пытается интуитивно угадать и нарисовать все это. Пісок здатний зняти нервову напругу та покращує настрій. А малювання по ньому, кажуть психологи, захоплює, допомагає проявити себе та висловити свої відчуття і переживання. Пісочна терапія – дуже ефективний спосіб зняття напруження, стресу. Выводит, благодаря песку мы можем выводить все глубинные состояния. Если это групповая работа, это уже идет коммуникация, это уже идет работа, умение работать в паре, умение работать в коллективе. И групповые работы направлены именно на это, потому что не каждый человек, особенно одинокий и пожилой, который живет одиноко, он не каждый сейчас умеет наладить контакт с тем, кто стоит рядом. Сьогоднішній майстер-клас для підопічних міського територіального центру. Легкість і простота рухів. Тож, щоб стати за світловий стіл, додаткова підготовка не потрібна. І навіть новачки на першому занятті можуть отримати задоволення від творчості, як пані Людмила. Якщо ми спілкуємося з піском, як це все допомагає ізбавитися від тих проблем, які внутрі нас, і які ми самі по собі не можемо розібратися, що в нас. Вона допомагає. Благодаря цим заняттям, от ми отримуємо, обретаємо покой. Що для нас головне? Це покой, мир в серці, розумієте? У міському територіальному центрі щоденно проводяться різноманітні майстер-класи. Всі вони покликані покращити соціальну адаптацію підопічних. А відомо, що натхненні люди живуть довше. Это и кружковая работа, это и шахматы, и шашки, это и танцевальные кружки, это и хоровое пение, это и петриковская роспись, и очень-очень много разновидностей. Сегодня мы занялись мыловарением, впереди у нас свечки, но делаю сегодня вот именно акцент на песочную терапию. Лада Донець, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».